Час новин на каналі «Суспільна Волинь». У студії Тетяна Біскуп. Доброго ранку. Військова прокуратура Західного регіону повідомляє про повернення державі мисливських угідь в межах прикордонної смуги. У лютому 2013 року Волинська обласна рада та обласне управління мисливського та лісового господарства надали у використання 465 гектарів мисливських угідь комерційній структурі. Угіддя розташовано уздовж державного кордону України з Республікою Польща. Тож, рішенням господарського суду міста Києва визнано недійсним укладений договір про умови ведення мисливського господарства на землях оборони, повідомляє прес-служба Волинської прокуратури Західного регіону. У Луцьку 110 педагогів 4-ї гімназії провакцинували від кору. Волинь, зі слів головного спеціаліста обласного управління охорони здоров'я Людмили Рожко, не є лідером поміж інших областей із захворюваності на кір. Ті, хто у роботі контактує з великою кількістю людей, у зоні ризику, каже медик. Тому повторна вакцинація необхідна. Сьогодні у Луцькій гімназії номер 14 відбуватиметься вакцинація учнів та педагогів. Більше про це ми розповімо у наступних випусках новин. Єдина в Україні жінка-рятувальник, яка виїжджає на пожежі, працює у Черкасах. Як Анастасія Клочко освоює нову професію, дізнавалась наша колега Юлія Норовкова. Увага! Перший ход на виїзд, пожежа. Це Анастасія Клочко. Жінка працює пожежним рятувальником. До цього 7 років була диспетчером. Каже, після участі в обласних змаганнях на кращого рятувальника зрозуміла, що більше не може просто приймати виклики. Я вважала, приймаєш це одне, а душа рвалася теж. Хлопці виїжджають, і я рвалася би. Треба їхати. Не могла б, розумієте? Ну, я серйозно, я наскільки енергійна, я не можу сидіти на місці. Мені треба движення. Коли я чую вже виклик, і це, знаєте, вже дзвонок, вже чується тільки цей, і одразу вухо насторожується. Чи перший, чи другий хід. І вже просто біжиш, одіваєш по... як усі, бойовкою виїжджаєш з ними. Пожежним у 2-й державній пожежно-рятувальній частині Анастасія працює 3-й місяць. Перед першим виїздом хвилювалася, але з колегами-чоловіками пощастило, додає Анастасія. Немає, щоб ми ділилися, от їдемо на пожежу, ти будеш робити те, а я це. У нас воно все згуртовано і ми всі дружно йдемо. Відповідальна і надійна, так про Анастасію говорить колега Віталій Нетесаний. Хоча коли дізнався, що працюватиме з жінкою-рятувальником, не знав, чи впорається вона зі своїми обов'язками, додає Віталій. Весь час працюєш в колективі, де тебе оточують чоловіки, а тут жінка, ти не знаєш, що від неї очікувати на пожежі. Але насправді вона дуже відповідальна, ставиться відповідально до поставлених задач. На пожежі в бойових діях показує себе з позитивної сторони, не відстає від чоловіків, якщо вас це цікавить. Працьовита. Допомагає, знає, чому сюди прийшла. Зі слів Андрія Хижняка, начальника міськрайонного відділу Держслужби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області, Анастасія – єдина жінка-пожежна в Україні, яка виїжджає на виклики. Раніше не дозволялося, відповідно, законів Радянського Союзу, це професія не була жіночою, вона не відносилась до категорії жіночих. Зараз в Україні ці правила відмінені і тепер можна комплектувати посади пожежних, в тому числі і жінків. Вона довгий час у нас стажувалась, ми придивлялися до неї, чи брати, чи не брати. Фізична підготовка, морально-психологічні станції, всі речі враховувались перед тим, як визначили на посаду пожежного. На запитання, що найважче у роботі, Анастасія відповідає. Одне зупиняє, що в мене дитина, чесно. Я навіть вам не буду брехати в тому, що встановлює цей пожежа пожежою, а взаді в мене дитина жде вдома. Позаді в мене батьки ждуть. Ну, в основному я, що в мене дитина. А так? Нічого. Якби дитини не було, я б нічого не боялася. Жінка взяла участь у міжнародному челенджі на підтримку 4-річної Есмі з Великої Британії, яка мріє стати пожежницею, але вважає, що це суто чоловіча професія. Такими фото жінки-пожежні намагаються довести, що мрія маленької дівчинки реальна.
Наразі це уся інформація. Наступний випуск о 13:30. Хай щастить!